Львівському протитуберкульозному диспансері шумно. Працівники 3 місяці не отримують своєї зарплати, тому йдуть на розмову до головного лікаря. Таку ситуацію. Ніхто не знав, що в Ужгородську тут була лікарня по зеленеву туберкульозу. І на зрак. Роман Антонович, повіривши йому, нас працівників, ми прекрасні медсестри, в нас були прекрасні стаціонар. Тут ситуація така, що в нас вже не одну установу ліквідували до цього часу. Людей обманюють, їм говорять одне, обіцяють одне, а потім, коли вже приходиться і люди вірять і звільняються, тоді вони лишаються взагалі без роботи, без зарплати, на вулиці, їх ніхто не працевлаштовує. Такий досвід вже був не в одної установи і протитуберкульозних їхніх колег по різних містах і в дитячому диспансері, психоневрологічному. Тому працівники цього диспансеру, вже знаючи цей досвід своїх колег, вони не здаються і не погоджуються на такі незаконні звільнення. Зараз їхня справа є в суді, в Києві, в суді, і вони не мають права робити жодних дій, поки не буде рішення того суду. Тому що вони оскаржують рішення обласної ради на їхню ліквідацію і намагаються боротися. Тому він змушує працівників писати заяви за власним бажанням на звільнення, і в такому випадку він обіцяє їм виплату зарплати. Ану, тишина! Надоїв бардак! Що до заяви? Послухайте мене в кінці кінців. Ці заяви я написав тому, що частина колективу грозиться, що вона буде судитися, мене і тягати по судах. Якщо ж вони не пишуть заяви на звільнення, він тоді не погрожує їм, що вони не отримують зарплати, що вони кудись там підуть по свої трудові книжки в інше місце. Фактично вони в такому стресовому дуже стані, і зараз ми хочемо попасти якимось чином до цього керівника, не дати можливість йому сьогодні написати наказ на ліквідацію, тому що згідно нових висновків Міністерства охорони здоров'я по фтизіатрії, з 1 липня має бути якісь нові умови фінансування, власне, фтизіатричних закладів. І, очевидно, вони, знаючи це, хочуть до 1 липня їх вже ліквідувати, щоб з 1 липня вони вже не підпадали під ці нові умови Міністерства охорони здоров'я. Ніхто не мав ніяких заяв писати. Є рішення Львівської обласної ради, яке я особисто тривалий час не виконував, що вважав його неправильним. Пройшов час, 4 місяці без зарплати, люди не мають за що жити. І зараз, от за ці 3 місяці, я так от навіть, ви ж були свідком, ви бачите, зайшло майже половина колективу і всі хочуть звільнитися і отримати ті кошти. І є, може, 5-6 осіб, які хочуть боротися. А ці заяви я попросив, я вже пояснював, я попросив, напишіть, чи заяви, чи в довільній формі лист, але щоб я бачив письмову думку кожного, щоб мені потім не говорили, що ти там своїм якимось вольовим рішенням закрив заклад там, чи завершив цей процес реорганізації. Я кажу, щоб я мав письмову думку. От людина пише, і будь-яка візьмемо любу заяву. Людина пише, згідна на звільнення, по скороченню чисельності працівників з виплатою заробітної плати і всіх компенсацій. Обласна рада хоче, щоб я видав такий наказ, що всі скорочені по статті прим. 40 пункт 1, тоді вони мені виплачують всю заборгованість. А я сказав Ганущину, і я так буду діяти. Поступлять кошти на рахунок, я дав йому слово, а я людина, яка слова дотримує. Розумієте, я не вмію брехати. Якщо я дав слово, я його дотримую, я говорю це в кінокамеру. Я йому сказав, поступають кошти на рахунок, я на другий день приношу вам наказ, що я всіх скоротив по статті 40 пункт 1. Не поступають кошти на рахунок, я чекаю там енну кількість днів, приходжу з заявою на звільнення, сам один. Я звільнюся. Я працюю тут 33 роки. Це другий раз ми попадаємо під таке скорочення. І мені залишилося 2,5 роки до пенсії, людям півроку до пенсії. І сьогодні ми попадаємо ще раз в таку саму ситуацію. Зрозумійте правильно, нас обманюють, заклад давно проданий. Бо тому що коли ми були ще в стаціонарі, казали, що в новому корпусі буде дитячий туберкульоз. Тут буде диспансер, з березня без грошей.
Мені стидно. Мене діти питаються: мама, у вас є гроші, я вам на хліб дам. Я не звикла так жити. І таких, як я, є 200 людей. Ця дана установа, по нашим даним, по даним, які є в колективі медиків, є вже якби продана. І тому фактично тут зараз якби відбувалося і повністю здача його якби тим замовникам, хто її має купити.